10 років тому жителька Тайваню Еліні Сайфену потрапила у серйозну аварію. Вона вижила, проте у неї розвинулося порушення зсідання крові, і дівчині час від часу необхідно переливання. 7 років тому у Лінь стався криз, і тільки донорська кров змогла її врятувати. Нещодавно дівчина переїхала до іншого міста і познайомилась з хлопцем. Обоє відчули незвичний зв'язок. І це була зовсім не містика. Виявилося, що саме кров нового бойфренда Лінь врятувала її життя 7 років тому. Це підтвердило його донорські посвідчення. «Здай кров сьогодні та врятуй когось важливого для себе».